кличем. Чи дозволиш колядувати? Тебе, твоїх діточок вшанувати, з Новим роком привітати, щастя, здоров'я, добра і миру побажати. Просимо, просимо вас, дорогі колядники, вшануйте і нас, і нашу Господу, та Бога прославляйте. Сьогодні ввечері, як тільки на небі з'явилась перша зірочка, в Віфлеємі на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель. Христос народився, славімо Його!
свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо. В кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна поряд! Бувайте щасливі, бувайте здорові!